У Мукачеві на сесії зібралися депутати територіальної громади на розгляді більше 100 питань, які у ході засідання змінювалися. Стосувалися вони освіти, медицини, культури, бюджету міста на наступний рік, комунального майна. З метою забезпечення належного утримання обслуговування систем каналізації пропонується прийняти каналізаційну насосну станцію по вулиці Мондич-Олени міста Мукачева балансовою вартістю 68 тисяч у власність Мукачевської міської територіальної громади. На програму підтримки водопровідного господарства передбачили майже 45 мільйонів гривень. На програми розвитку туристичної галузі – майже 2. На освіту – майже 590 мільйонів гривень. Відтепер виділятимуть по 50 тисяч гривень учням, які наберуть 200 балів на ЗНО. Щодо самого бюджету, то доходи прогнозують у сумі 1 мільярд 99 мільйонів. З них податки, збори та інші доходи загального фонду – 751,8 мільйонів гривень, що на 11% або майже на 70 мільйонів більше від очікуваних показників 2020 року. Говорили на сесії і про приєднані села, а це Барбово, Завидово, Залужжя, Форно, Шмакарєво, Ключерки, Пістрялово. Там вже з першого місяця наступного року освітяни ризикують залишитися без зарплат. Відповідно, під загрозою буде навчальний процес. До слова, районна рада не може передати на баланс міста освітні заклади через блокування роботи. На засіданні як вихід ситуації і для стабільної роботи садочків та шкіл у новоприєднаних селах пропонувалося створити нові освітні заклади – гімназії та садочки. Тим часом, як нам стало відомо, перейменування шкіл та гімназій має одну мету, що провладні міські чиновники прагнуть зробити по-новому призначення на керівні посади освітніх закладів, щоб уникнути судових рішень, якщо хтось добровільно не напише заяву з тої чи іншої керівної посади. Створюємо Барбівську гімназію перших-других ступенів, бо вона була загальноосвітня школа перших-других ступенів, Залужанський ліцей перших-третіх ступенів, Форнівську гімназію перших-других ступенів, Макарівський ліцей перших-третіх ступенів, Завидівську гімназію перших-других ступенів. На галузь освіти виділили 589 мільйонів гривень в наступному році, на інфраструктуру та благоустрій – 117. Найменше фінансування – спорт та фізичне виховання – 10,5 мільйонів гривень. Бюджет не малий, тобто він складає в межах 1 мільярд 100 мільйонів гривень. І власних надходжень понад 720 мільйонів. Це показники, які, в принципі, мали би бути виконані на протязі слідуючого року. Є різні економічні важелі, які мали би вплинути на виконання цього бюджету. Чи будуть передбачені кошти витрачатися на потреби та благо містян, покаже час.